Він прийшов особисто до тебе. Він прийшов, бо він тобі треба. Він прийшов, бо у світі неволя. Він прийшов, він є твоя доля. Він прийшов, бо в любові є сила. То любов, що надає крила. Він життя, він є сенс, він молитва. Він остання надія для світла. Він небо залишив, ніколи не згрішив. Він Духа Святого, народжене Слово. Навіки прийшов він, як сонце для неба, для світу Месія, спасити для тебе. Завтра знов повториться вчора, схожий день, схожа ніч, як з повтора. Ти тримай своє серце в долонях, не зважаючи на білю скроня. Він прийшов особисто для тебе, взяти біль, бо ти йому треба. Віднеси своє серце до неба, то найкраще, що зробиш для себе. Він небо залишив, ніколи не згрішив. Він Духа Святого, народжене Слово. Навіки прийшов він, як сонце для неба, для світу Месія, спасити для тебе. Народився Агнець Божий, воплотився вірний і святий. Радісна новина, народила діва сина, знає вся земля славного царя. Він неба залишив, ніколи не згрішив. Він Духа Святого, народжене Слово. Навіки прийшов він, як сонце для неба, для світу Месія, спасити для тебе. Світу Месія, спасити для тебе. Слава Господу!